Друзі, привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні відео розпочинається з найпростішого та дуже смачного пісочного пирога з яблуками. Я взяла одне яйце, змішала його з цукром 3 столових ложки. Потім додала борошно 280 грам і 1 чайну ложку розпушувача. Трішки додала сілі. В солодку випічку я завжди додаю трішки сілі для балансу смаку. Додаємо вершкове масло. В мене 150 грам. Ще я додала 50 грам олії. І починаю потрохи вимішувати тісто. Насправді таке тісто робиться дуже легко і дуже швидко. Масло в мене було не дуже теплим, тому краще взяти трошки вже підтанувши. Тоді легше буде замішувати тісто. Але під теплом моїх рук все ж таки масло розтануло, то я бистренько замішала. Тісто добре відлипає від рук, не пристає. Ще трішки його вимішую. Та ставлю в холодильник хвилин на 20. Поки тісто охолоджується, беру яблука. В мене це Слава, названня яблук. Обрізаю серцевину. Можна нарізати дольками, а можна нарізати невеличкими кубиками, кому як зручно. Я нарізала кубиками. В мене вийшло десь 5 яблук. Яблука в мене кисло-солодкі, але ми все одно будемо додавати цукор. Тому вони не будуть кислі в випічці. Ось так нарізаємо. Складаємо все в миску. Додаємо цукор. Цукор десь 4-5 столових ложок. Потім додаю 3 столових ложки крохмалю та трішки кориці додала. Крохмаль я додаю до яблук, тому що яблука дуже соковиті, і щоб сік не витікав, крохмаль згущує сік. Все ретельно перемішуємо. Достаємо з холодильника тісто, розділяю його на 2 частини. Одна частина в нас буде основа, а з другої частини ми зробимо сіточку. Я тісто не розкатую, а одразу в формі роблю бортик та дно. Така основа під наш пиріг. Висипаю на основу яблука.
Тепер це все треба розрівняти, щоб яблука лягли рівномірно. Трішечки утрамбувала та будемо робити сітку. На сітку я вже буду розкатувати тісто. Трохи борошна. Тісто ніжне та еластичне, тому багато ми його не розкачуємо. Ось так трішки розкатала. У мене є такий фігурний ніж. Роблю невеличкі полосочки. Спочатку зробила широкі полоски, потім мені здалося, що це дуже широко, та я вирішила зробити їх трішечки вужчими. Тому розрізала ще на декілька частин. Тепер викладаю зверху на наш пиріг, чередую таким чином, щоб вийшла сітка. Спочатку виклала сіточку, а потім вже защіпнула по краях. Якщо остається трішки тіста, то можна зробити крихту та посипати зверху, щоб не оставалось, а можна спекти якесь печиво. Випікала я 45 хвилин при температурі 180 градусів. Ось такий вийшов пиріг. Ставте чайник та насолоджуйтесь. Зараз покажу вам, який він в розрізі. Бачите, сік не витикає, все тримається, нічого не розвалюється і дуже швидко готується. Збирати насіння. Літо вже закінчилось і настала пора збирати насіння. Щось магічне є в цьому процесі, тому я назбирала дуже багато насіння жоржини, відправила частину мамі, другу частину розділила на різні коробочки. Тепер знов чекаємо весну, щоб заново все сіяти. Сьогодні в мене по плану прибирання на поличці з приправами, тому я все це вийняла, перебрала.
щось прийшлось викинути, щось прийшлось пересипати. Ось така в мене красота вийшла. А ще сьогодні покажу, як зробити осінню композицію з таких ось маленьких гарбузиків. Насправді такі маленькі гарбузики можна шити дуже легко. Нам потрібна люба тканина, уточнюю, люба тканина. Розрізаємо на квадрат, потім згортаємо декілька разів. Ось такий трикутничок. Обрізаємо по кругу. У нас вийшов ось такий кружечок. Тепер нам треба взяти голку з ниткою та намітати по кругу. Звичайно, можна одразу зробити з кружочка і не вирізати квадратами. Але мені так було простіше, і я вам показую, як робила я. Ось так по кругу прошила. Потім беру якийсь наповнювач, в мене це синтепон. Потроху стягую по кругу та додаю наповнювач. Якщо наповнювача мало, то можна додати ще. Ось такий колобочок вийшов, стягнула я це все ниткою. Тепер треба зашити отвір, щоб наповнювач не вилазив. Ще раз проходжу по кругу. Потім вивожу голку з другої сторони, так, щоб вона була по центру. І розділяю наш майбутній гарбузик на дольки.
Ось так в мене вийшло. Можна розділити на 6, на 8, на 10, як ви захочете. Тепер нам треба заховати нитку. Роблю таку петельку, затягую і продіваю десь по центру, потім натягую нитку та обрізаю. Все, нитка захована, трішечки придаю форми та буду вже готуватись до слідуючого. Це вже трішечки побільше. Бачите, колір може бути різний. Я взяла такий кольоровий з додаванням помаранчевого. Все роблю те саме, що і з першим гарбузиком. Додаю наповнювач, затягую, прошиваю та розділяю на дольки. Тепер треба зробити для гарбузиків хвостики. Це такі палички нарізала з соняха. Приклеїла це все на термоклей і ось бачите результат. І ось такий гарний осінній декор у нас вийшов. Всім дякую! Пока-пока!